Акція «Перевізники» з 23 липня стартувала у Дніпрі. Активісти та поліція перевіряють громадський транспорт, зокрема маршрутні таксі. За цей час виявили 1752 порушення. Водіїв та перевізника чекає адмінпокарання. Якщо ж ви стали свідком порушень у салоні маршрутки або водій себе поводить неправомірно, радять звертатися у групу в Телеграмі або ж одразу у поліцію. Щоправда, тоді, аби довести справу до кінця, слід витратити трохи більше свого часу. Радять ще знімкувати все на якийсь гаджет. Ще однією рушійною силою таких перевірок стало ДТП, коли легковий автомобіль зіткнувся із рейсовим автобусом, що прямував до Кам'янського. Загинуло двоє людей, 13 постраждало. Було зафіксовано 8 постановлень. Остальні, щоб ви розуміли, в понеділок були просто сорвані перевозки по факту по 152-му маршруту. Потому что, когда одна машина бьется по маршруту, когда на ней на маршруте должно ходить 10-12 машин минимум в непиковое время. Вот. Это называется срыв процесса перевозок. Об этом был уведомлен департамент транспорта. Около десятка админпостановлений за нарушение комплектности технического состояния, за битые стекла, за отсутствующие аптечки, за просроченные огнетушители. Кроме этого всего было изъято одно водительское удостоверение у водителя фирмы «Автопромень» за повторное нарушение, вот как правильно сказал Игорь, за повторное нарушение правил технической эксплуатации. Для ефективного розгляду справи я рекомендую поїхати з водієм до кінцевої зупинки, дочекатися разом з ним екіпаж патрульної поліції, надати вичерпні пояснення. Чим більше свідків, тим, звісно, краще для розгляду такого питання.